Мукачівець Володимир Ганзел залишився не тільки без даху над головою, а навіть без елементарних засобів для існування та документів. Загадкова пожежа, яка спалахнула у ніч на 30 січня, знищила вщент помешкання чоловіка. Сусіди Володимира розповідають, у будинку електропостачання не було, тож статися короткого замикання точно не могло. Зранку ми прийшли на роботу, він прийшов весь чорний, ми думали, що йому холодно, а як вже чай ми зробили, підійшли до нього, вже чути було гарю. Я прийшла сюди, подивилася, і тут все згоріло. Тут були двері, все було спереді. Пані Еріка додає, Володимир важко хворіє і вже кілька років проживає сам. Його батько помер десь 5 років тому назад. Старший брат у нього теж хворий, і він десь в якомусь пансіонаті, де я точно не знаю. А середучий брат згорів. Тож, не тут, а вони 5 років чи 6 років тому назад з друзями були, не згорів, вірніше, вони кидали удицю електричну, і ток їх вбив, хлопців. І він так залишився самий. Пані Еріка розповідає, Володимир страждає важким розумовим розладом. Попри це веде себе спокійно, алкоголю не вживає та підтримує дружні відносини із сусідами. Ми всі дружні, всі йому допомагали. Він у нас у магазині зранку до вечора, у нас тепло в магазині, магазин «Паланок», зранку до вечора він там. Що помогти, він нам поможе мусор винести, позамітати, там зробить порядок. За словами сусідів, кілька років тому перед смертю, перебуваючи у будинку для престарілих, дядько Володимира заповів хату новим друзям, у відповідь на що вони повинні були піклуватися про хворого племінника. Як говорять сусіди, що хижу переписали, уйко переписав хижу на якихось віруючих. Я не знаю, які за ним дивилися в тому пансіонаті, де він був у будинку престарілих. А друге, що не знаємо, були тут поліцейські, і от сусіди говорять, що чули вчора розмову, що ті власники, які хижу переписали, вже продали цей будинок. І він не має права тут знаходитися. А де йому знаходитися? Коли зрождення, це було його. Наразі, як і раніше, чоловіку допомагають сусіди. Хоча від допомоги він зазвичкою відмовляється, переконуючи, що все зможе сам. Ми одноразово предлагали йому, давай, Ленька, ми тобі поможемо, Один час вони йшли, йому допомагали, хотіли йому застеклити двері, все. Він не дає, то він каже, йому то не треба. Ви мені що, мамо, няня, він так говорить, що мені не треба. Пані Еріка додає, відколи помешкання згоріло, Володимир гріється та їсть у магазині, який знаходиться поряд із будинком. Небайдужі приносять туди теплі речі та домашні харчі, адже будь-яка допомога зараз для чоловіка не буде зайвою. Аби підтримати Володимира, звертайтеся у магазин за адресою місто Мукачево, вулиця Тимирязєва, 43.